приїхали з України, спільнота «Живий вогонь», Львів. І ми тут дуже раді бути і раді, що Папа Франциск також є з нами, нас підтримує. І дякуємо Духу Святому, який приходить, який перемінює наші серця. І ми є тут, щоб також молитися, зокрема, за мир в Україні, за мир в нашій державі і за мир в наших родинах. І співаємо пісню на українській мові. Прославляй Ісуса, прославляй! Прославляй Ісуса, прославляй! Прославляй Ісуса, прославляй! Прославляй Ісуса, прославляй! Він воскрес! Він воскрес! Він живе! На віки віки! Він воскрес! Він воскрес! Тож усі радімо! Христос воскрес і смерть переміг!